як мені показувати. Дуже багато моментів. Блип. Не дуже сприяє розслабленій грі. Завжди робіть ось так. Це прям фірма. Всім привіт, я продовжую дивитися відео моїх підписників, тож без зайвої затримки дивимось перше відео. Отже, ще до початку я хочу звернути увагу на вашу посадку. Вона у вас зовсім перекошена. По-перше, гітара оця її частина виходить вперед, що призводить до того, що плече і вся права рука напружені. От ви спробуйте отак от посидіти. Да, ви не зможете нормально, по-перше, перенести вагу на гітару. А навіть якщо зможете, вам все одно доведеться тримати руку в такому напруженому стані. Це перший момент. Другий момент – це загалом осанка. Ви ось так от скручуєтесь навколо гітари, що дуже некорисно для вашого здоров'я. Ну і також, в принципі, на гітару це, на жаль, також впливає. Ну і також шия ось так от. А таке от положення не дуже сприяє розслабленій грі. Розумієте? Спробуйте так посидіти декілька хвилин. Чи буде вам так зручно, да? Для того, щоб це виправити, вам необхідно розгорнути гітару от на цю сторону. Бачите, да? Ця частина в мене йде на себе. Ось тут є на гітарі ось такий скос, який ми розгортаємо от сюди, гриф виводимо трошечки вперед, і руку спокійно ось так от на себе, і плече в нас більш розслаблене і комфортно сидить. Далі. Звісно, інтонація. Дуже багато моментів. Конкретні вправи ви можете робити це з тюнером, можете дивитися по тюнеру, в яку ноту ви приходите, можете робити референс-ноту, ось таким чином граєте якусь нотку на грифі, наприклад, 12 лад, а потім підтягуєте 10-й. І обов'язково, коли ви підтягуєте ноту при таких заняттях, робіть це не ось так. Не швидко підіймайте струну вверх, а обережно. Ви запам'ятали оцей піч? Берете попередню нотку. От, власне, у вас получилася потрібна вам нота. Ну і також робіть секундові бенди, все я розповідав у відео про бенди, власне. Далі зверніть увагу на те, як робить рух ваша права рука. Получається, це здебільшого пальці. Ось щось подібне. Знову ж таки, пальці в нас доволі слабкі, вони не зможуть вам ні швидкий темп зробити, ні доволі різкий тембр. От так в мене буде звучати декілька нот, якщо їх буду грати пальцями. Це максимум. Я намагаюся зараз сильно. Але це максимальна сила, з якої можу це зіграти пальцями. А тепер спробуємо кистю. Далі ще один моментик з приводу положення медіатора. У вас медіатор зараз тримається от такій от позиції, коли він майже паралельний струні. В своєму відео я розповідав, що якщо в нас медіатор буде йти паралельно струні, то, власне, він торкається струни ось цією великою частиною, як при ударі вниз, так і при ударі вверх. Да? Розумієте? Вам доведеться тоді ось так от струну проходити велику частину медіатора, і більший ризик того, що медіатор буде застрягати. Щоб цього не було, ми поворачуємо медіатор ось таким чином, да, щоб в нас був палець не ось такий от провалений в цю сторону, або він має бути плюс-мінус рівним, майже рівним, або навіть трошечки такий трикутник буде. І тоді ви проходите крізь струну ось цією гранню. Бачите, так буде набагато легше проходити струну. Також є проблема з глушінням вказівним пальцем. Річ у тім, що я ще на своєму каналі не розповідав цю тему, але... Як мені сісти, блін? Як мені сісти, блін? Як мені показувати? Все. У вас зараз вказівний палець стоїть ось таким чином. Тобто оці тонкі струни будуть так чи інакше відкриватися, на жаль. Щоб цього не було, вам потрібно поставити палець не на середину, ось так, як ми ставимо інші пальці, а трошечки на бочок. Ось так от, завалюємо його на цю сторону, і таким чином він вертається в нас і глушить тонкі струни, якщо ми ставимо його на бочок. Робіть це обов'язково, я ще буду знімати про це відео, але поки що ось така порада. Ну і те, що я казав на минулому відео, ви тягнете бенди декількома пальцями, і у вас навіть стирчить вказівний палець от сюди. Не треба цього робити, по-перше, у вас не буде нормально глушитися тонкі струни, вони будуть пролізати, як і інше. До того ж, ви не допомагаєте вказівним пальцям, от цим пальцем. Тобто вам все ж таки буде краще робити от щось подібне, з'єднувати всі пальці в єдину конструкцію, ось таку, да? І ще вказівний палець трошечки отак от провалювати в цій фаланзі,
Да? Щоб він вас підглушав тонкі струни. Оці пальці в нас йдуть більше на кінчик, а цей провалюється, стає більш рівним для того, щоб заглушити власне ці струни. Ну і також вібрато не робіть одним пальцем. Робіть знову ж таки декількома. Ви з'єднуєте знову ж таки їх в єдину конструкцію і починаєте робити ось такі різкі ривки, тренувати це повільно і потім пришвидшуватись. Лише так. Отже, наступне відео. Дивіться, коли ми граємо такі тепінги, нам все одно необхідно глушити струни. Да, ви поставили якусь там тряпку на цю частину, це може спрацювати, але все одно, дивлячись на це, краще вміти, власне, руками глушити струни, а не такими костилями. У вас зараз права рука, коли ви граєте цей тепінг, знаходиться в повітрі. Тобто це означає, що оці струни у вас взагалі не будуть приглушені. Да? Тобто єдине, що вас може врятувати в такому варіанті, це оця тряпка. Необхідно нам покласти руку ось на струни, як я казав в минулому відео, ось таким згинанням та розгинанням передпліччя натискати якісь ноти. А далі в цій руці також, що ви не грали, не треба ось такий от вказівний палець робити. А вам необхідно, щоб він лежав постійно на струнах і підглушав зайві струни. Це стосується як тейпінгу, так і загалом всього, що ви граєте, від змінного штриха до свіпу. Коли ви робите окремі ноти, на них дуже не вистачає вібрато. Буквально ви берете їх просто. Вони звучать дуже самотньо, без цього. Бачите, наскільки більш експресивно звучить ось такий варіант. Далі я можу сказати, що у вас доволі слабка атака правою рукою. Ви єлі-єлі торкаєтесь струн, і через це ноти звучать також невиразно. І ще, швидше за все, ця слабка атака відбувається через те, що у вас дуже повільний рух в правій руці. І, можливо, через це у вас кожна нотка звучить окремо. Вони звучать не легато. Я маю на увазі не техніку легато, саме в лівій руці, а я маю на увазі сам термін. Тобто легато – це в нас плавне з'єднання між нотами, без пауз. Послухайте, як це у вас відбувається. Я чую буквально паузу після кожного, і воно так пип-пип-пип-пип. Краще цього не робити. Намагайтеся з'єднувати ноти і робити більш потужну атаку. Також зі свіпами треба ще попрацювати повільно, оскільки більшість нот там прожовується. Тобто це звучить скоріше, як блип, і потім якась фінальна нота. Це звучить ніби прикольно, ніби швидко, але якщо ми зараз уповільнимо, або якщо ви вже маєте якийсь досвід, ви почуєте, що це не те, що нам потрібно, на жаль. І також в такому темпі змінний штрих виходить доволі розсинхронний, мало реально звучащих нот. Треба знову ж таки заповільнюватись і намагатися синхронізувати руки нормально. Ну, також оце маленьке вібрато наприкінці було одним пальцем і доволі неконтрольоване, на жаль. Ну і, власне, ви бачите, при вібрато у вас також відлітає вказівний палець, що дуже небезпечно, у вас може в будь-який момент зафоніти оці от зайві струни, тому обережно завжди робіть. У мене вказівний палець прогинається в цій частині і отак от глушить ці струни. Ще є такий лайфхак, що ми можемо як великим пальцем прикрити оці більш товсті струни, так і додатково от одним з цих, або навіть двома, я ставлю зазвичай два, ну, по ситуації. Також підглушити якісь ці струни, якщо я роблю дуже широку амплітуду. Наступне відео мені прислав мій учень. Дякуємо йому за підтримку контенту. Давайте його, власне, подивимось. Давайте звернемо увагу на праву руку і рух, який зараз відбувається. Ми бачимо, що ніби рух відбувається кистю, але якщо ми зараз подивимось на передпліччя, ми побачимо, що воно також разом із кистю йде в ту ж сторону, в яку йде в нас і кисть. Тобто йдемо вниз, йде передпліччя вниз, не дивлячись на кистьовий рух. Йде удар вверх, передпліччя йде вверх. Це признак того, що ми підмішуємо локтєвий рух до оцього. Навіть якщо ви робите рух кистю, все одно іноді ми можемо підмішувати або ротацію передпліччя, або локоть, як в цьому випадку. Зверніть увагу, що ті люди, хто грають лише кистю, коли вони грають подібні речі, не
В незалежності від темпу ви можете звернути увагу, що рухається лише кисть. Тобто в мого учня рух зараз виглядає ось так. Ми бачимо, що ходить зі сторони в сторону передпліччя. В мене воно виглядає так. Бачите, наскільки більш ізольованим є оцей варіант. Локтьовий рух, в принципі, можна використовувати. Я не можу сказати, що локтьовий рух взагалі неможливо нормально відтворити, але через те, що локтьовий рух підрозуміває використання майже всієї руки, його важче контролювати. Це може спрацювати, коли ми граємо по одній ноті, але коли ми починаємо вже грати, наприклад, змінним штрихом, то синхронізувати локоть, який один раз йде удар сильніше, з більшою амплітудою, інший раз йде менша амплітуда і так далі, буде дуже важко синхронізувати руку, бо права рука в такому варіанті менш контрольована, вона занадто отак ходить, задорони, Ну і, власне, в цьому місці ми можемо також побачити, що відбувається удар вниз, власне, кистю, а потім на абстроку також трошечки піднімається оце. В подібному варіанті краще робити подібний варіант руху, а не ось таке. Бо, знову ж таки, контроль буде набагато гірший у цьому випадку. Ну, власне, мій учень вже знає ці всі моменти, ми над цим працюємо, але вам, думаю, буде корисно також про це дізнатися. Навіть не знаю, що тут сказати, це прям фірма, все звучить офігенно, дуже радий, що в нас є ось такий учасник. Єдине, можливо, що я можу тут додати, це, в принципі, скоріше про ергономічність положення пальців на правій руці. Очевидно, що в такій позиції вони все ж таки зажаті. Тобто, коли в нас випрямлені ось так от фаланги, так чи інакше певна напруга скоплюється. Це взагалі не заважає вам наразі грати дуже чітко всі ці галопи і даунстроки, все класно. Але, можливо, якщо ви відчуваєте, можливо, якусь напругу або усталість в цій частині, ви можете спробувати трошечки їх все ж таки більш розслабити. Тобто рух зараз виконується класно, чітко, але трошечки напружено. Чи є сенс це виправляти, якщо воно вже звучить класно? Вирішуйте самі, але от що можу тут сказати по цьому відео. Друзі, дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую всім, хто прийняв участь, також ті, хто надіслали мені відео, але не попали в сьогоднішнє відео, не переживайте, я всіх вас перегляну, але просто в наступних відео. Мене вже насправді накупили цього матеріалу для наступного відео, це круто. Але також, якщо в когось ще буде бажання прислати свої відео та поучаснити в наступних випусках, то, будь ласка, робіть це за контактами в описі. Також, якщо у вас залишається якісь питання, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися також за контактом в описі. І да, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось це відео, це дуже допомагає як мені морально, так і Ютубу просувати це відео. Дякую ще раз, до зустрічі у нових відео.